цьому випуску новин. Вперше в районі вогнеборці Іванівщини тренувалися гасити пожежі в багатоповерхових будинках. Сільський клуб отримає нову систему опалення задля можливості проведення заходів в холодну пору року. Іванівські школярі в публічних місцях використовують піротехнічні засоби. В Коноплянському опорному закладі учні провели казку-виставу до Дня Святого Миколая. Районні депутати провели останню цьогорічну сесію у відремонтованій великій залі адмінбудівлі. Тренування гасіння пожежі в багатоповерховому будинку відбулось в Іванівці. Вогнеборці провели вперше такі навчання в нашому районі. Однак їх цінність неможливо переоцінити, оскільки на сьогодні проблема ліквідації висотних пожеж є досить актуальною. Адже гасіння і порятунок людей з багатоповерхівок здійснюється за допомогою спеціальної техніки і вимагає від рятувальників неабиякої вправності. За легендою, внаслідок короткого замкнення електромережі сталося загоряння на третьому поверсі в одній із кімнат. Умовно, пожежа швидко охопила все приміщення. Водночас існує загроза подальшого розповсюдження вогню на сусідні кімнати, верхні поверхи й дах будинку. За короткий термін до місця події прибули рятувальники, оцінили ситуацію і розробили відповідний план дій. За допомогою трьохколінної висувної драбини у вікно третього поверху був поданий ствол для гасіння пожежі. Також під час проведення розвідки виявили двох непритомних постраждалих. Одного з них вдалося винести за допомогою медичних нож. Іншого рятувальною мотузкою спустили з третього поверху, передавши їх медичним працівникам. Загалом пожежу спочатку локалізували і згодом ліквідували, а завдяки злагодженим діям рятувальників увесь процес тактико-спеціального навчання пройшов швидко і без зайвої метушні. Також залучалися служби медичної допомоги, аварійна служба газу і бригада РЕМ. Вогнеборці зазначають, що запорукою чітких і злагоджених дій під час гасіння пожеж і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій є постійне навчання. В свою чергу це дає змогу удосконалити свої навички і підтримувати себе в доброму фізичному та психологічному стані. Рятувальники Іванівського району за вказівкою Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області виконували тактико-спеціальні навчання, а саме робота вогнеборців на об'єктах з повишеною поверховості. Здійснили першочергову евакуацію потерпілих та передали їх працівникам швидкої медичної допомоги та приступили до виконання гасіння пожежі умовної. Загалом, я думаю, рятувальники з поставленою задачею справилися, всі дії були чіткими, скоординованими. На території Іванівського району є багато будинків з повишеною поверховістю і є факти, є пожежі, які стаються в таких будинках. Та задля того рятувальники проводять такі навчання, щоб удосконалювати свої навички і професійні здібності. Варто вказати, що на території нашої малої батьківщини чимала кількість багатоповерхівок і готовність оперативно і професійно реагувати на такі пожежі величезна. Адже при середньому пожежному навантаженні однокімнатна квартира повністю вигорає за 6-8 хвилин. Нова система опалення встановлюється в Коноплянському клубі. У такий спосіб мешканців забезпечать можливістю отримання гарного настрою від концертів і виступів в холодну пору року. На весь проект були задіяні 200 тисяч гривень з місцевого бюджету. Інфрачервона ж система опалення була обрана через можливість економії на енергоносіях. Адже опалення в такий спосіб можна проводити вибірково, а це в свою чергу дозволить оптимізувати витрати. Вибухи чи постріли для нашого райцентру не новинка. Незважаючи на введення воєнного стану, школярі Іванівки відкрито в публічних місцях використовують піротехнічні засоби.
На жаль, не допомагають зафіксувати це встановлені камери відеоспостереження. Відповідно, безкарність таких дій породжує все більший інтерес підлітків до вибухових предметів, а спроба дорослих повідомити у правоохоронні органи зачасту закінчується прослуховуванням гарної музики під час набору номеру 102. І таким чином майже цілий рік в районі залишається можливість вільно купувати, так би мовити, дрібну піротехніку у вигляді петард і феєрверків. А відтак до лиха лише один крок. Казку-виставу до Дня Святого Миколая провели в Конопляному. Учні опорного закладу поринули у світ чарівної доброї зимової казки напередодні світлого і радісного свята. Одні у ролі виступаючих, інші ж у ролі глядачів. Останні із захопленням спостерігали за виставою, в якій юні таланти дивували своєю акторською майстерністю і вмінням передавати характер героїв. Під час казкової вистави звучали щирі поздоровлення і побажання. Лунали пісні і демонструвались гарні танці. А загально була створена атмосфера добра і дружби, яка дарувала усім святковий настрій. Незважаючи на те, що такі заходи проводяться в школі не вперше, їх сценарії ніколи не повторюються. Завжди щось вдосконалюють, вигадують нове, в такий спосіб приділяючи увагу розвитку творчих здібностей дітей. Підготовлена театральна казка-вистава закінчилась для всіх смачними миколайчиками-солодощами із справжнього шоколадного фонтану. Присутні батьки впевнені в тому, що якщо ми хочемо, щоб на нашій землі був мир та спокій, ми повинні сіяти ці зерна в дітях і вчити їх творити добро. Зробили таке гарне свято для наших дітей, тому що вони повинні відчувати, що дійсно на вулиці на сьогоднішній день святкова пора, новий рік у нас, Святий Миколайчик прийшов. Діти цього чекали, діти цього хотіли, і вони це отримали. Я думаю, що вони дуже раді. Вони дійсно сьогодні відчули, що таке свято Святого Миколая. Останнє цьогорічне пленарне засідання провели у відремонтованій великій залі адмінбудівлі. Майже рік тут тривали ремонтні роботи, які в свою чергу змушували районних обранців проводити сесійні зустрічі то у великій залі будинку культури, то в актовій залі музичної школи. Оновлене приміщення і злагодженість рішень депутатів дала можливість розглянути 35 питань за півтори години. Роботу пленарного засідання розпочали з хвилини мовчання. В такий спосіб присутні вшанували пам'ять депутата районної ради Михайла Окуня, серце якого передчасно зупинилося. Важливим питанням стало затвердження районного бюджету на 2019 рік, що в свою чергу забезпечить виплату заробітних плат педагогам і лікарям, дасть змогу виконання соціально важливих програм для незахищених категорій населення. Сесія Іванівської районної ради, я думаю, що вона остання в цьому році. Розглянулось 35 питань, всі вони розглянуті позитивно. Звичайно, сьогодні був прийнятий один із основних документів району. Це районний бюджет на наступний рік, по якому район буде в наступному році працювати. В цьому випуску